Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з новинами за останній тиждень. У середу 22 березня відбулася позачергова 10-та сесія Стрийської міської ради 7-го демократичного скликання. Відкрив і вів сесійне засідання міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Депутати розглянули питання про звернення до президента України, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України щодо припинення торгівлі в окупованих частинах східних областей України. Депутати Стрийської міської ради ухвалили звернення до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України з вимогою припинити будь-які економічні стосунки з окупованими територіями до їх повної деокупації та відновлення сили законів України на цих територіях. Важливим є забезпечення належного громадського контролю за виконанням рішення РНБО щодо обмеження економічної співпраці з тимчасово окупованими територіями. Треба провести відповідну роботу, яка дозволить звільнити усіх без винятку українських полонених, скасувати вже прийняті та не ухвалювати нових обмежень для в'їзду волонтерів у зону АТО. Усі органи влади та міського самоврядування, усі політичні партії повинні бути разом з громадою. Лише у єдності ми зможемо зберегти незалежність України і побудувати міцну Україну, зазначено у зверненні депутатів. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з новинами за останній тиждень. Близько трьох десятків важливих питань життєдіяльності міста розглянуто 23 березня на черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. Вів засідання міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Роман Шрамов'ят акцентував увагу на виконанні завдань цьогорічної програми економічного та соціального розвитку Стрия. Ця напружена робота, зокрема з поліпшення житлового фонду, благоустрою і впорядкування міста з настанням весни вже розпочалася. Серед першочергових заходів – капітальний ремонт вулиці Обаля, відтак вулиці Млинарської та Базарної, дошкільного навчального закладу «Магнолія», водопроводу по вулиці Запорізької Січі, встановлення тротуару по вулиці Львівській, вулиці Колеси, 56, ремонт будинку по вулиці Красівського, 8, поліпшення вечірнього освітлення окремих вулиць, вирішується питання про ремонт приміщення середньої загальноосвітньої школи номер 9. Начальник відділу молоді та спорту Оксана Лисишин доповіла про заходи щодо організації відпочинку і оздоровлення дітей та учнівської молоді влітку нинішнього року. Рішенням міськвиконкому створено міську міжвідомчу комісію з організації відпочинку дітей та учнівської молоді. Голова – заступник міського голови Роман Волинець. Затверджено заходи з організації відпочинку і оздоровлення дітей та учнівської молоді, положення про порядок направлення дітей соціально незахищених категорій до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку за кошти міського бюджету. Мережу оздоровчих закладів для дітей та учнівської молоді міста. Міськвиконком прийняв рішення про оплату енергоносіїв, використаних громадською організацією «Спілка учасників АТО Стрийщини», про чергові призови громадян у місті Стрию на строкову військову службу у 2017 році, про надання одноразової грошової допомоги за заявками мешканців міста
на загальну суму 38 350 гривень. Про надання грошової допомоги громадянам до Великодніх свят за поданнями громадських організацій інвалідів – 10 тисяч гривень. З усіх розглянутих питань міськвиконком прийняв відповідні рішення. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. 24 березня в приміщенні міськвиконкому міський голова Стрия Роман Шрамов'ят провів усний особистий прийом громадян міста. Громадяни, які прийшли на прийом до міського голови, піднімали питання благоустрою міста, благоустрою прилеглих територій, ремонту житлового фонду, утримання будинків, особисті питання. Усі питання, з якими звернулися мешканці міста, знаходяться на контролі міського голови, спеціалістів відповідних відділів та служб Стрийського міськвиконкому. Днями відбулося також засідання міської комісії з безпеки дорожнього руху, яке провів перший заступник міського голови Роман Маланій. Були розглянуті питання, зокрема прийняття рішення щодо одностороннього руху по вулиці Драгоманова, розгляд електронної петиції щодо облаштування зупинок громадського транспорту, клопотання начальника міського управління поліції Івана Малиша щодо демонтажу шлагбаума на вулиці Саксаганського, Сколівській, розмітки по вулиці Вокзальній в районі залізничного вокзалу, заяви та клопотання громадян та юридичних осіб тощо. На засіданні були присутні представники громадських організацій. Техноманія, інтернет-залежність, телевізійна залежність, ігрова залежність – це перелік далеко не всіх видів залежності сучасної молоді. Саме про них та інше працівники Стрийського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вели розмову з учнями середньої школи номер 9. Під час бесіди з елементами тренінгу «Шкідливі звички та їх наслідки» визначили поняття «шкідливі та корисні звички», обговорили вплив шкідливих звичок паління, алкоголю, наркотиків на організм людини. Усі учасники зустрічі висловлювали свої думки, наводили приклади. Крім цього, працівники центру акцентували увагу на корисних звичках – пунктуальність, охайність, ввічливість, заняття спортом, дотримання правил особистої гігієни, виконане прохання батька чи матері, вчителя та інші. На завершення заняття учні зробили висновок, що необхідно вести відповідний спосіб життя, щоб бути здоровими і не мати шкідливих залежностей, обговорили правило 21 дня, а на домашнє завдання отримали план рятування від шкідливої звички. А 24 березня, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, працівники Стрийського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на вулиці міста провели акцію під девізом «Ваше здоров'я у ваших руках». Під час заходу розповсюджували інформаційні буклети та листівки з метою всебічної інформованості населення про соціально небезпечну хворобу, яка викликається мікробактеріями туберкульозу, перебігає з періодичними загостреннями, рецидивами та ремісіями. Може вражати всіх людей, спричиняє високу тимчасову та стійку втрату працездатності. Вимагає тривалого, комплексного лікування та реабілітації. Краще остерігатись туберкульозу, аніж лікувати його, наголошували організатори акції. Принагідно нагадуємо, що на виконання розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації від 7 лютого 2012 року про проведення масових акцій з профілактики захворювань у Львівській області з 20 березня по 17 квітня 2017 року оголошено Дні профілактики туберкульозу і хронічних захворювань органів дихання. Збудник туберкульозу відноситься до роду мікробактерій. Туберкульоз – хронічна інфекційна хвороба, яка вражає всі органи і тканини організму людини – очі, кістки, шкіру, сечостатеву систему, кишківник тощо. Найчастіше зустрічається туберкульоз легень. Основний шлях – розповсюдження інфекції повітряно-крапельний від хворої людини до здорової. Заразитися можна де завгодно і зовсім не обов'язково внаслідок прямого контакту з хворим.
Часто зараження туберкульозом відбувається внаслідок вживання термічно необроблених м'яса, молока, яєць. Щорічно у 25-27 тисяч сільськогосподарських тварин діагностується туберкульоз. Захворіти на туберкульоз можна шляхом безпосереднього зараження або внаслідок активації власної диймаючої інфекції. При відсутності лікування смертність від активного туберкульозу сягає 50% впродовж 1-2 років. Як вберегтися від туберкульозу? Перш за все, про безпеку оточуючих повинна дбати хвора на активний туберкульоз людина. Не розповсюджувати інфекцію. Імовірність захворіти на активний туберкульоз при первинному інфікуванні складає лише 5%. Цей відсоток суттєво зростає, якщо організм ослаблений стресами, поганим харчуванням, зловживанням алкоголем та тютюнопалінням, чи при деяких хворобах – ВІЛ-інфіковані, хворі на діабет і лейкози. Значно зменшує ймовірність розвитку активного туберкульозу його специфічна імунопрофілактика – щеплення. Чи є обов'язковим щеплення проти туберкульозу і коли воно робиться? При відсутності протипоказів, які визначає лікар, щеплення проти туберкульозу є обов'язковим для новонароджених і проводиться в пологових будинках на 3-5 день життя немовляти. У 7-річному та 14-річному віці проводиться повторне щеплення – ревакцинація. Відбір дітей для ревакцинації здійснюють за показами медичні працівники. Дорослим особам ревакцинація не проводиться. Як виявляють туберкульоз і куди звертатися з підозрою на захворювання? У дітей туберкульоз виявляють шляхом туберкулінодіагностики, у підлітків і дорослих людей – флюорографією та при обстеженні харкотиння. Звертайте увагу на наступні симптоми. Підвищення температури на рівні 37,2 увечері, кашель, який триває понад 3 тижні, поганий апетит, схуднення, слабкість, підвищене потовиділення вночі. При їх наявності вам необхідно звернутися до свого дільничного чи сімейного лікаря або в туберкульозний диспансер за місцем проживання. Необхідно зауважити, що спільна робота медичної та соціальних служб, а також застосування нових методів діагностики, лікування, обміну досвідом і врахування результатів роботи різних профілактичних програм дали хороший результат. У 2006 році на обліку знаходилося 373 хворих на туберкульоз. Станом на кінець 2016 року 129 осіб, причому лише 45 активних форм. Це була інформація, надана завідувачем терапевтичним поліклінічним відділенням Стрийської центральної міської лікарні Вікторією Коцур. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Цього тижня на виконання заходів щодо забезпечення прав, свобод і законних інтересів неповнолітніх, запобігання вчиненню ними правопорушень на 2017 рік, служба у справах дітей міськвиконкому проводила у Стрийській загальноосвітній середній школі номер 9 профілактичну роботу у формі бесіди з учнями 8-9 класів на тему «Кримінальна відповідальність неповнолітніх». Особливо акцентували увагу неповнолітніх на питаннях щодо прав та обов'язків неповнолітніх, цивільної, адміністративної, кримінальної відповідальності. Звертали увагу на питання, з якого віку наступає кримінальна відповідальність дітей за скоєні злочини та які покарання можуть бути визначені дитині. Учні брали участь у розмові, задавали різні запитання, які на даний час їх турбують. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Днями в приміщенні Стрийської міської ради відбулася виїзна зустріч учасників навчань у субпроєкті «Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій у Львівській області» та представників міжрайонних скринінгових центрів. Тема зустрічі – про обмін знаннями, отриманими у рамках навчань у субпроєкті «Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій у Львівській області». Учасники навчань виступили з такими доповідями. Налагодження роботи міжрайонного скринінгового центру, результати поїздки у Міжнародне агентство з дослідження раку, можливості для гінекологів,
онкохірургія, радіологія, враження від університетської клініки міста Хайдельберг, Німеччина, Європейський конгрес радіологів Відень, Австрія. Міжрайонний скринінговий центр з відповідним сучасним медичним обладнанням незабаром повноцінно запрацює у нашому місті. Це дасть можливість стріянкам проходити необхідні обстеження, у тому числі й мамографію. Такі ж центри з'являться у Самборі, Дрогобичі, Червонограді, Львові. Їх відкриття є результатом спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я України та Міжнародного банку реконструкції і розвитку. У зв'язку з цим, згідно з наказом Департаменту охорони праці облдержадміністрації у рамках субпроекту «Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій у Львівській області», групою управління проекту проводяться зустрічі з представниками міжрайонних скринінгових центрів. На зустрічі, про яку йшла сьогодні мова, були присутні місцеві лікарі-гінекологи, цитологи, радіологи. Були присутні і керівники медичних закладів, зокрема головний лікар Центральної міської лікарні Осип Бегей, завідувач міської поліклініки Володимир Завгородній, завідувач жіночої консультації Надія Онуфрів, головний лікар пологового будинку Ігор Цимбала, представники управління проєкту, фахівці обласного державного онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру розповіли про важливість проєкту, його поетапне втілення в життя. А консультант з комунікаційних технологій субпроєкту Ірина Шиманська відзначила, що одночасно з практичним втіленням проєкту буде проводитися активна кампанія щодо інформування широких верств населення. Уже сьогодні підготовлено 2 відеоролики зі зверненнями до жінок «Не нехтуйте своїм здоров'ям». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу. Міської студії радіомовлення «Голос Стрия» звучить наш інформаційний випуск. Днями у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста відбувся міський етап змагань «Тато, мама, я, спортивна сім'я», який організував відділ молоді та спорту Стрийського міськвиконкому за підтримки відділу освіти. У змаганнях взяли участь 11 сімей з загальноосвітніх закладів міста номер 1, 3, 7, 8, 9 та 10. Сім'ї взяли участь у 5 спортивних естафетах та показали справжній приклад єднання і взаєморозуміння. За підсумками змагань переможцями стали сім'ї Москаль, середня школа номер 3, та Шабатюк, середня школа номер 7. Другі місця здобули сім'ї Кобель, середня школа номер 9, та Медвідь, середньої школи номер 8. Треті посіли сім'ї Купінець, середня школа номер 10, та Волосецьких, середня школа номер 9. Змагання пройшли весело та цікаво, оскільки поєднали в собі спорт, розваги і здорову конкуренцію. Свято стало захоплюючим як для дітей, так і для дорослих. Адже за щоденними клопотами родині не так уже й часто трапляється нагода разом провести час, дружньо позмагатися і відчути себе єдиною командою. І ще одна гарна спортивна новина. Вчора з Києва повернулись додому учасники чемпіонату України з волейболу серед юнаків 2002 року народження, вихованці тренерів Микола Столярського і Романа Кошіль. Юні волейболісти здолали команду міста Києва з рахунком 3-0, але, на жаль, поступилися у запеклій боротьбі Харкову та Дніпру на тайбрейку з однаковим рахунком 2-3. У підсумку наші хлопці посіли 6-те місце, хоч команда не отримала медалі, але виступ на такому рівні і 6-те місце серед команд цілої України для стриян – неабияка звитяга. Адже нашими суперниками були спортивні інтернати з обласних міст України, команди, що збирають найталановитіших дітей з усіх куточків країни. Наш клуб представляли діти одного клубу, однієї середньої школи номер 10. Серед юнаків 2003 року народження цей склад став бронзовим призером України. Це можна вважати унікальним і видатним явищем у спорті. Вітаємо наших юних земляків та їх тренерів.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Департамент екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації повідомив, 25 березня проведено всесвітню кампанію «Година Землі-2017», організовану Всесвітнім фондом дикої природи. Вимкнувши світло 25 березня о 20 годині 30 хвилин на 1 годину, ми показали необхідність об'єднаних дій для збереження природи нашої планети. Такий захід ставить наголос на необхідності щоденних дій кожного громадянина, спрямованих на збереження навколишнього середовища, раціонального використання природних ресурсів для подолання проблеми зміни клімату і досягнення гармонії з природою. Це дало можливість кожному громадянину України зробити свій внесок поліпшення загальної екологічної ситуації. Головне, щоб такі дії не були одноразовими. Акція – лише перший крок – звернути увагу на проблему і почати вирішувати її всією громадою. І продовжуючи тему охорони навколишнього середовища, вашій увазі звернення виконавчого комітету Стрийської міської ради про те, що розпорядженням Львівської облдержадміністрації від 24 березня 2015 року про встановлення весняно-літньої заборони на вилов риби, інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Львівської області у 2017 році квітень, травень і червень оголошено місяцями охорони нерестуючої риби і заборонено будь-яке рибальство у період з 1 квітня до 10 червня 2017 року у басейні річки Дністер та у всіх водосховищах і технічних водоймах. Цим же розпорядженням голови облдержадміністрації всім громадянам дозволено, як виняток, любительське рибальство однією вудкою з одним гачком та спінінгом і тільки з берега на деяких визначених ділянках водних об'єктів, у тому числі на лівому березі річки Стрий у межах міста Стрия. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стриян». Днями владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Стрийський, освятив автомобіль для капеланів військовослужбовців АТО. Машину було придбано завдяки старанням отця Михайла Кушніра за кошти жертводавців. У зоні АТО душпастирську працю почергово провадять 10 священників зі Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. І ще одна гарна новина. Днями у меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4, відбулося відкриття виставки робіт особливих людей, які впродовж кількох місяців відвідували майстерню іменитого у Стрию члена спілки художників України Ігоря Мельника. Той вкотре вчив молодь тримати у руках пензлик, вміло експериментувати з кольорами, створювати дивовижні твори сучасного мистецтва. Плодами арт-терапевтичного курсу прикрасили дві виставкові зали меморіального комплексу музею «Верховина». Арт-проект «Створюємо зміни разом», творчі та відкриті, для людей з особливими потребами, який тривав 8 місяців, завершився відкриттям другої виставки робіт підопічних куратора проекту – художника Ігоря Мельника. Експозиція у двох залах меморіального комплексу «Борцям за волю України» буде представлена для широкого загалу протягом 2 тижнів. Щиру дяку усім, хто долучився до арт-проекту «Створюємо зміни разом», творчі та відкриті, висловив на відкритті виставки заступник міського голови Стрия Роман Волинець. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як повідомила заступник начальника Стрійського відділу поліції Ольга Марценюк, 24 березня у загальноосвітній школі номер 7 міста Стрия відбулося спортивно-інтелектуальне змагання під назвою «Я знаю свої права», у якому взяли участь учні 9-10 класів з 11 шкіл міста. Квест
ініціювали та провели працівники ювенальної превенції Стрийського відділу поліції спільно з представниками відділу освіти Стрийського міськвиконкому. Головною метою заходу стала перевірка правової обізнаності школярів та їх уміння застосовувати набуті знання у різних життєвих ситуаціях. Під час змагань підлітки також мали можливість безпосередньо поспілкуватися з представниками правоохоронних структур Львівщини. На заході були присутні начальник Стрийського відділу поліції, підполковник поліції Іван Малиш, начальник сектору ювенальної превенції капітан поліції Віктор Новачук, поліцейський омбудсмен Оксана Санагурська, працівники управління патрульної поліції міста Львова Марта Збишко та Микола Ільчук, заступник міського голови Стрия Роман Волинець, начальник відділу освіти міста Оксана Матвіїв, фахівець з соціальної роботи з суб'єктами пробації Стрийського міськрайонного відділу з питань пробації Мар'яна Стецівка, представники громадських організацій. При виконанні завдань на змаганнях школярі мали можливість аналізувати, висловлювати власні думки і, головне, імпровізувати. Крім цього, учасники квесту попередньо виконували домашні завдання, які передбачали створення антиреклами небезпечних груп у соціальних мережах. На думку організаторів, найкраще впоралися з ним учні загальноосвітньої школи номер 7 та гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Школярі також провели на вулицях Стрия бліц-опитування перехожих щодо прав дітей. Під час цього учні школи номер 3 випадково виявили літню жінку, яка вийшла на балкон, не змогла потрапити назад у квартиру і кликала на допомогу. Діти не розгубилися і повідомили про цей факт в поліцію. Загалом команди виступали настільки вдало, що організатори квесту вирішили не визначати переможців. Всіх учасників змагання нагородили дипломами та вручили їм подарунки від правоохоронців і місцевих спонсорів, які теж долучилися до проведення заходу. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». На її завершення вашій увазі короткі повідомлення. У середу, завтра, 29 березня, з 11 до 13 години заступник начальника Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Віра Стадник у режимі гарячої телефонної лінії за телефоном 720081 буде приймати усні звернення та надавати відповіді на поставлені запитання щодо пенсійного забезпечення. Повторюємо, завтра у середу 29 березня з 11 до 13 години заступник начальника управління Пенсійного фонду України у місті Стрию Віра Стадник в режимі гарячої телефонної лінії за телефоном 7 0081 буде приймати усні звернення та надавати відповіді на поставлені запитання щодо пенсійного забезпечення. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!